Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні ми на зеленій 149, корпус 4, хлопців в гостях в МТБ Сток. У нас сьогодні знову на огляді велосипед, і це є МТБшник. І це є один із найбюджетніших велосипедів, які існують в даного виробника. Принаймні, я так вважаю. І, як на мене, це є дуже хороший і оптимальний вибір. Ціна-якість, враховуючи те, що даного виробника йде пожиттєва гарантія на рами. Хто здогадався, що за виробник? Cannondale. Зустрічайте. Cannondale Trail 6. Простий бюджетний велосипед, МТБшка, на 29-х колесах, мейнстрім, найнер, дасть вам непоганий накат, дасть вам непогану швидкість, дасть можливість вам кататися по нескладних, простеньких трейлах, не навалювати, зразу кажу, навалу це велосипед не про навал, це велосипед про хорошу, адекватну, спокійну їзду, і зараз зрозумієте чому. Ексцентрик, 160 ротора, гідравліка від Shimano, проста, звичайна, пружинна сантурівська вилочка, XCT, ноги, напевно, 28 або 30, важко мені зорієнтуватись, 3,2 мм, дуже важко зрозуміти. Резина, VTB Ranger, 22 на 2,25, звичайна, в нас тут рульова, не є конусна. На насипних підшипничках, на фірмовому канондейлівському виносі. Кермо достатньо широке, щоб дати нормальний контроль. Зразу ж таки бачимо, переклюки є і один, і другий. Значить, тут дабл буде в нас, і тут 8 швидкостей. Отже, велосипед на 16 швидкостей. Це вже говорить про те, що навалювати на ньому не варто. Ну, повірте, не варто. Маємо, значить, часткову внутрішню проводку. У нас задній перемикач занесений в трубу, а гідролінія пішла попід раму. У мене на моєму Cannondale Cudjo точно так само, і я вам скажу, абсолютно це ні на що не впливає. Ні, брешу, у мене в Cannondale Cudjo, у мене ось тут пішла гідролінія, і ух, а яка вона текстурна, оці всі цяточки, вони дуже текстурні і дуже цікаво відчуваються на дотик. Дуже класно. Значить, маємо прості алюмінієві шатуни, передка квадрат, все просто, нічого складного, педалі, топталочки пластмасові. Я не знаю, я би не замінював навіть на цьому велосипеді, оскільки для жестів він не призначений, а не жесті педальки витримують абсолютно спокійно. Вийшло в нас сонечко і дуже гарно підсвітило задній трикутник. Значить, ззаду на 160-й ротор, гідравліка Shimano, ексцентрик, нічого складного, все дуже просто. До велосипеда зроблений для того, щоб мінімізувати його вартість. Ціна, якість, як то люблять ці говорити. Спускаємося далі. Далі боночки для підфляжника. З іншої сторони ще в нас є дві боночки для підфляжника. Канонделівський фірмовий штир на зажимі. Ніяких дроперів, нічого такого не передбачено. Спереду в нас, значить, простий є дабл. Дабл – це дві зірки. Рухаємося далі. І ззаду в нас є задні переклюки SR від Shimano. 8 швидкостей касета. Прекрасний варіант, бюджетна альтернатива. До речі, маємо також бронеплівочку, яка захищає ваше заднє перо від удару ланцюга. А тут він може вже вдаряти, тому що тут не Deor, Shadow Plus нема і, можливо, буде пробивати. Але для цього
виробник зразу дав плівочку. До речі, по секрету скажу, хлопці з МТБ Стоку на всі свої велосипеди вішають на заднє перо свій фірмовий захист пера. Тому бонус від них, подарунок за те, що ви придбаєте велосипед у них. Купили велосипед зразу з захистом пера. В чому би ні, класно і круто. Задній трикутник, нічого особливого. Насипні втулочки. До речі, а втулочки то Shimano стоять. І все, в принципі. Простий, нудний велосипед. Ну, як на мене, звичайно. Я люблю ж, ви знаєте, там байк-парк. Ніяк не доїду в нього. Трейли, якісь трампліни, десь щось пригнути і так далі. Такий більш трейловий стиль катання. А це гарно катніться собі по стежках, але легенько. Колір дуже гарний, дуже яскравий, дуже буде його гарно видно в потоці в місті. Відповідно, автомобілісти будуть вас помічати з більшої дистанції і будуть притримуватися вже більш безпечного проїзду біля вас, і маневрів і тому подібне. Що я можу сказати ще про цей велосипед? Кому і для чого, якщо для трейлу він так собі, для пересування на роботу, для пересування по місту, по справах. Чудовий варіант, оскільки всі знають прекрасно, що особливо навесні, коли в нас сходить асфальт разом зі снігом, і тоді дорога виходить така зубодробильна, цей велосипед згладить, має вилочку, вилка згладить оці всі нерівності, ями відпрацює значно краще, ніж ригідна вилка карбонова чи алюмінієва. На роботу на ньому буде дуже легко і комфортно добратися за рахунок 29-х коліс. Найнер все-таки, якби там не було. Яскравий. Дивіться, наскільки яскравий велосипед. Просто, ну, шикарно. Дуже мені подобається те, як Cannondale розмалювали свої молодші лінійки. Дуже гарні, яскраві кольори. Велосипед на кожен день. Велосипед на кожен день, велосипед для всієї сім'ї, сіли на роботу, по справах покаталися, вибралися з дитиною в парк покатались. Чудово, прекрасно. Захотіли, вибрались на пікнічок, легенько, взяли собі вранець, накидали продуктів, покривальця, сіли і катнулися. Ідеальний варіант, бюджетний, недорого, якісно, пожиттєва гарантія на раму, Cannondale. Ось такий простенький, незатійливий. Та, передній переклюк, як забув сказати, це в нас є Shimano Altos. Ну, нічого складного. Простенький сингл, питання в тому, чи можна його проапгрейдити, точніше, простенький дабл, і питання, чи можна його проапгрейдити буде на сингл. Можна, але питання в тому, чи буде потрібно, і чи хватить діапазону тоді 8 зірок ззаду. Мабуть, я би краще би тоді дивився в сторону Trail 5. Він спереду вже йде на сінглі, і ззаду там вже цікавіша касета. Тому, друзі, One Hour Chilling. Ми знаходимося на зеленій 149 корпус 4 МТБ Сток. Хлопці приймають мене, терплять, витримують всі мої забазянки. Давайте оцей велик, давайте оцей велик, давайте цей. А я там велосипедів, що горає, я ще досі ходжу між рядами і не знаю, який ще взяти, обрати. One Hour Chilling. МТБ Сток. Зелена 149, корпус 4. Дякую, що додивилися. Дякую, що дивилися. Дякую вам за лайки, за підписки і за коментарі. Гарного всім дня. Бувайте здорові. Па-па.